четвертий – це український дитячий фестиваль циркового мистецтва «Білгород Циркус Фест». Був організований завдяки зусиллям багатьох людей. А душою фестивалю стали діти і тренери, які сьогодні тут присутні. Розвивати, надавати якомога більше можливостей для того, щоб дітки могли себе проявити. Кількість учасників, яка бере участь у цирковому фестивалі, 120 чоловік, 70 номерів. Мероприятие для того, щоб ми виявляли наших талановитих дітей з всієї України. І то є двохтуровий фестиваль, де ми вибираємо найліпших, найкращі номера. Для чого? Ну, діти хочуть творити, діти хочуть показати своє творчество. Діти взагалі дуже мріють виступати на сценах, тим паче, що зараз війна і дуже мало зараз проводиться таких фестивалів, таких масштабних, як цей. Білгородка – це такий фестиваль, котрий збирає в себе дуже багато талановитих дітей. І ми хотіли попасти, наша академія хотіла попасти ще рік тому. Виступ – це отримання емоцій, та, ну, так як сьогодні це фестиваль, то це можливо і дізнатися те, як нас оцінюють судді, але якщо це просто виступ, то це також для публіки гра, і щоб вони теж отримали емоції. О, діти в нас талановиті, безмірно талановиті. Зараз криза в цирковому мистецтві. Кажу, ніколи в житті немає нічого страшного, ніж війна. Не називають такий тяжкий час, як зараз, цьому розвитку. Тому ми стараємося, і я впевнена, що все буде добре. Що все буде прекрасно. Сьогодні ми тут і дуже чекаємо нашого виходу на цю сцену. Ця справа для мене єдине, що мені хочеться. І як хобі, і як професія, це те, чим я буду займатися по життю. Так що маємо надію, що буде все гаразд з нашим цирковим мистецтвом. Бажаю, щоб всі учасники достойно представили свої колективи, продовжували розвиватись не тільки на місцевих аренах, а й на аренах всього світу. Класно, що є така можливість зараз тут показати себе. Ці змагання на цьому фестивалі були запеклі. Це найкращий фестиваль. Реакція глядача дуже важлива для артиста. І коли ти чуєш оплески, ти розумієш, що ти робиш те, що треба. Не треба боятися аплодувати. Це навпаки дає номеру більш жвавості та надає актору хорошого настрою та бажання щось робити для публіки.